От вже другий день чую повідомлення, що під Бахмутом стало все спокійніше, але коли дзвоню своїм, телефоную своїм товаришам, то вони кажуть насправді, що і складно, і тяжко, і про полегшення інформацію вони не підтверджують. Хотілося б від вас почути, що саме зараз відбувається і в самому місті, і на лінії зіткнення навколо Бахмута. Дійсно, ситуація за останній тиждень трошки чуть-чуть стала легше. Це пов'язано з тим, що багато ворожого БК дійсно погоріло пару великих будів. Тому зараз все ж таки трошки чуть-чуть ріже виїжджає танк, але все одно дуже-дуже складна ситуація на нашому напрямку. Дуже багато ворожих атак за останній час. Ви мене добре чуєте чи ні? Трошки складно, але в цілому розуміємо. Так, тут у нас дуже поганий зв'язок. Вибачайте, як є. На даний момент в самому Бахмуті якихось військових дій, наскільки я знаю, немає. Є на околицях Бахмута, це саме північна та південна частина Бахмута, де ведуться такі, знаєте, важкі бойові дії. Тобто ворог зосереджує свій напрямок основних атак уже північніше та південніше від Бахмута. Там зараз дійсно складно ведуться активні бойові дії, ворог постійно штурмує. При цьому використовує дуже-дуже багато своїх сил, тобто людей. При цьому прикладаючи, знаєте, от максимально зусиль, щоб по мінімуму витрачати своїх людей. Тобто вони вже не використовують тактику вогневого вала, вони не використовують цю чисто кількістю давити, щоб всі люди помирали. Вони використовують їх як там 3-4 людини йде вперед, перевірка боєм, виявляють наші вогневі засоби, які там стоять, кулемет, РПГ, можливо там у нас десь снайпер сидить. І після цього вже точечно працюють САГС, працюють САПАГА. І на наступний захід, так можна так сказати, вже йде більш досвідчена група. Саме Вагнер зараз найбільший процент має впливу на цьому напрямку. Тобто їх тут зосередоточено так 100%. Немає тут регулярних якихось військ Російської Федерації, є тільки ПВК Вагнер. А яка ситуація зараз з точки зору по цим околицям? В одному буквально позавчора я слухав ваше інтерв'ю, де ви сказали про те, що ворог не стільки хоче пробитися в самий Бахмут, як хоче оточити його, взяти його, що це умовне кільце. І ви прогнозували перспективу цих дій противника. Які перспективи в спробах оточити саме Бахмут? Ситуація та, що у нас під Бахмутом зараз болото. Дуже-дуже важко проїхати якісь техніці. Для того, щоб закріпитися, щоб взяти в кільце, це треба зробити кільце як мінімум 15 метрів. Ну, на околицях. Тобто, якщо вони зайдуть, наприклад, через південну частину, це Озарівка, це Курдюмівка, то їм надалі треба йти в Кліщівку. Після Кліщівки треба буде замикати трасу, яка йде до Константинівки і з'єднує Константинівку і саме сам Бахмут. Для цього їм потрібно логістично дуже багато чого продумати і правильно закріплятися, щоб підвозити топливо, щоб підвозити нову живу силу, щоб підвозити боєкомплект. Це буде дуже складна операція, так як у нас на цьому напрямку дуже висока концентрація саме військ, тобто живої сили і засобів, які з неба можуть бачити все пересування ворога. Тобто особисто я вважаю, що там наш батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії. Ми це все бачимо. Ми бачимо всі спроби ворога, як він пробує зайти зі сторони, з фланга і врізатись в нашу оборону. Але всі його спроби, вони нівелюються силами оборони українських захисників. Тобто я не думаю, що до Нового року у них вдасться хоч якісь там спеціальні операції, які вони там планують. Тобто зараз у них все, що вони пробують, все невдачі, одні сплошні невдачі. При цьому дійсно нам дуже складно, і при цьому ми маємо багато, знаєте, наших полеглих побратимів, які віддали своє життя на цьому напрямку, які до останнього захищали околиці Бахмута, захищали цей напрямок.
А яка ситуація безпосередньо в Опитному, тому що воно дещо ближче до міста, ніж Курдюмів-Козирянівка, про яку ви згадували, і там достатньо така складна динаміка. Більш детально, можна трошки про Опитне? Ви знаєте, мені дуже складно за цей напрямок вам щось відповісти, тому що в мене, моя рота 9-та, так, наш батальйон «Свобода», ну, трошки нижче, і нам складно щось відповісти, тому що весь спектр уваги, знаєте, направлений тільки на наш напрямок, там, де ми стоїмо. Тому, на жаль, я не можу вам відповісти. А от чи є у вас розуміння, як можна розірвати оцей ланцюжок битви стінка на стінку, коли йдуть постійні от ближні бої? Чи можна створити якісь там, ну, можливості, аби ворога відтиснути, далі використовувати артилерію, аби, ну, не максимально захистити наших бійців в таких лініях зіткнення? Як це можна зробити? Якщо вони проти, повторіть, будь ласка, ще раз питання, дуже погано вас чути. Чи можна якимось чином розірвати цю залежність значної кількості тих ближніх боїв? Якимось чином, ну, активізувати роботу артилерії, аби відкинути противника і не підпускати його до наших рубежів оборони? Прийняв. Можна для цього, саме в моїй роті, в батальйоні «Свобода» у складі Національної гвардії є взводи вогневої підтримки, які націлені на те, щоб не підпустити ворожу піхоту саме в контакт. Тобто, що це означає? Ми, у нас виставлені певні засоби вогневі. Це може бути АГС, це може бути важкі кулемети, це може бути сапог, який стріляє осколочними снарядами. Для того, щоб ворог не підійшов максимально близько. Тобто для цього все і робиться, щоб, знаєте, зберегти життя нашим хлопцям. Тобто стоїть АГС, і як тільки ворог на 150 метрів починає працювати. Тобто він стоїть під певним кутом, щоб осколками не цепляти наших хлопців. Дійсно, було б у нас більше БК, було б у нас більше артилерії, самодул. Ми б їх, знаєте, на підході вже бачили і знищували. Але, на жаль, у них засобів набагато більше артилерії. Набагато більше танків ще спорне питання, а от артилерії в них набагато більше, ніж у нас, саме на цьому напрямку. А ви згадували раніше, що потрібно, в принципі, і ротація, і доукомплектування наших підрозділів, тому що це залишається такою нагальним питанням для наших Збройних сил. З цим які зміни відбуваються, чи поки що це, ну, лежить на тому рівні, як було там день, два, три до того? Ніяких змін не відбувається насправді. Ну, ми прекрасно це все розуміємо. Нам шкода, що так відбувається, що хлопці там по 4, по 5 днів можуть сидіти в окопі, не досипати, не доїдати ці слякоті, сирості. Але, ну, ви вимушені робити свою роботу, вимушені працювати, тому що, ну, немає на даний момент тих людей, немає можливості рятуватися. Я сподіваюся, що десь через місяць, через два нас зможуть замінити наші побратими, які зараз, можливо, там навчаються або на інших напрямках. Я розумію, що багато бригад зараз боронять, стоять і чекають можливого вторгнення агресора на територію нашої країни. Але на цьому напрямку, ну, дійсно, нам потрібна ротація, нам потрібні сили і засоби, більше засобів. Тобто, ну, у мене дуже багато хлопців, які хворіють, дуже багато у кого є бронхіт, там деяких там просто білі ноги, і вони сидять в окопах, так як немає можливості там, ну, вийти погрітися.